За словами Анастасії Березюк, це відео волонтери зняли на території ферми Миколи Рачковського в селі Кам'янка Кам'янець-Подільського району. Там зробили фотознімки. Ми зайшли на територію, там дійсно ми знайшли тіло мертвої кобили. Якби вона там вже пролежала достатньо довгий час. Зайшли на територію, там все закинуто, там все хламом, там навіть не назвеш це ферма, не назвеш це якісь конюшня, там все збити з якихось досок, там немає просто ні умов, нічого. Знайшли ми потім пізніше корову, теж в жахливому стані, там кістки і шкура. Викликали поліцію, приїхав патруль, ми прийшли на місце, я написала заяву до поліції про жорстоке поводження з тваринами, заяву мене прийняли. А на цьому відео ви бачите, як працівники ветеринарної служби беруть зразки тканин мертвого коня для аналізів на можливі інфекційні хвороби, зокрема сибірської язви. Після чого волонтери, експерти і в супроводі патрульної поліції пішли до будинку Миколи Рачковського, щоб зустрітися з ним. Вийшла в кінці кінців дружина і запитала, що сталося. Якби мене тоді це накрило, я запиталась, ну що ви не знаєте, що у вас сталося. Ми про це говоримо йому, він нам забороняє туди йти, він агресивний. І тут він надійшов з конем і з хлопчиком. Якби він десь звідкись, де він переховує цих конів. Якби він надійшов, почав кричати, що тут таке, чого волонтери йдуть його приватну територію, що ми не маємо права туди заходити, що він вважає за потрібне відноситися до тварин так, як йому подобається. Із фермером Миколою Рачковським з приводу смерті коня ми зв'язалися телефоном. Ця кобила, якого втроїли, оці волонтери, вони 9 числа прийшли до мене, група людей. І ходили разом зі мною, нагодували лушпиням від картошки. 13 числа вона захворіла, а 14 числа, в мене є свідки, як вона, ми рятували цю кобилу. Жінка, сім'я, діти, ми спасали цю коняку як могли, але ми не змогли її спасти. Микола Рачковський каже, доглядає за кіньми добре. Я займаюся лікуванням людей, 20 методик лікування людей різних категорій на конях. Мені оці люди привозять корма. З Хмельницького привезли 20 тюків величезних сіна. І я цілу зиму нормально перезимував. Волонтерка з Кам'янця-Подільського Лариса Діновська каже, мешкає неподалік ферми і разом із іншими зоозахисниками неодноразово писали заяви в поліцію. Ця ситуація продовжується біля 20 років. Ми щойно бачили сусідку, вона нас просила, спинила автомобіль і казала, щось робіть, бо сам цей фермер людям, сусідам каже, щоб ви там не писали, куди б ви не зверталися, я продам одного коня, відкуплюся і нічого вам не вийде. 12 січня ще раз написали заяву, прийшла нам відповідь 30 січня. Там написано, порушень нема, підписано Дуренков, начальник поліції. Уже є результат, що язви там немає, наступного дня зроблено було розтин тіла. Ситуація зараз така, поліція не відкрила кримінальну справу, бо вони чекають результатів ветеринарної служби. Слідча Кам'янець-Подільського районного відділку поліції Аліна Слід каже, зі справою досконало не ознайомлена, бо лише раз виїжджала на місце. Я не можу ніяких коментарів давати, бо в мене ні цих матеріалів, я не знаю, їх не бачила. Це сектор превенції займається і займався цим, там відповідний і участковий, чи хто там списував ті матеріали. Каже, я виїжджала тільки 2 лютого, ось цю суботу. Йому запропонували викупити цих тварин. Він за одного коня сказав, що він хоче 50 тисяч гривень. Микола Рачковський повідомив, згоден віддати коней безкоштовно. Я можу передати безкоштовно більше половини діючих коней до вас, у Хмельницький. Безкоштовно. Для користування. Щоб тільки кормили. Ви можете мені дуже допомогти, щоб зберегти цю групу коней, а не вбити на бойню і не дати отравити їх. Світлана Поробок, новини, Поділля, Центр.